Що, у нас в студії нові гості, ми раді їх вітати. Їх звати Under the Gun, гурт, який виконує рокову музику. І перед тим, як почати розмову, ми пропонуємо переглянути кліп, аби зрозуміти, хто у нас в гостях, і відразу після цього ми почнемо нашу розмову. Ось так все це виглядає. Да? Друзі, давайте знайомитися. Хто за що відповідає і взагалі як вас звати? Мене звуть Лена. В принципі, в основному мене називають Хел. Тому сценічний псевдонім. Скоріше, скорочення від Хелен. Тобто, як з одної Елен. Але все ж таки є щось. Ну так, типу, двійний смисл. І я в групі основатель, лідер, автор текстів, музики і бас-гітарист. Ага. Ви така досить стандітна по розмові, а у вас вигляд такої справжньої рокерши. Це якийсь дисонанс, чи, можливо, це поєднання, ну, навпаки, таке романтичне досить? Ні, я стараюсь як можна брутальні, і не виходить як-то, як Аврі Лавін. Ну, в принципі, я і не проти, тому що я не тільки метал слушаю, і що це таке, мені теж подобається. Так, а я так розумію, ви також учасник групи? Так, я гітарист. Гітарист і... Вова звати. Вова, привіт! О, прекрасно. Ваш гурт називається Under the Gun, да? Ніби як під дулом. Ну, так. Да. Під дулом чого? Це під дулом чогось такого, не знаю, шкідливого і страшного, що відбувається в цьому світі? Чи це якась така метафора, яку ви вирішили відіграти? Це мається в виду під прицелом, ну, як я себе планувала, наприклад, відеокамери, чого-то такого, папарацци. В плані, це теж так можна сказати на англійському. Як під контролем, да? Це правда. Нацелений, типу, на... Фоторужьё. Ну, для каждого можно по-своему тут просто посмотреть. То есть каждый берет то, что он хочет, в принципе. А я бачу, ви сьогодні з акустичною гітарою. Чи граєте ви прямо на концертах з акустикою? Чи ну, наша програма рассчитана більше на електрогітару, то есть ми готуємося. Но в будущем, может быть, у нас будут и акустические тоже песни. Посмотрим. А у вас взагалі жанр, ну, романтичний рок? Чи... Да нет, я б не сказала. Ну, 80-х в Штатах був такий популярний стиль глэм-метал, ну там вони називали це хэйр-метал, це і хэві, і хард-рок, і глэм-метал. Вот. І в итоге
Этот жанр где-то в начале 90-х потерял свою популярность, но в 80-х он был на пике. И я бы сказала, что на самом деле столько фанатов, как у групп, которые играли в этом жанре за всю историю там, Соединенных Штатов, ну и в принципе Европы, я думаю, даже и не было. Ну это, например, такие группы, как Motley Crue, Guns N' Roses, Cinderella, Bon Jovi. А скажіть, я знаю, що у вас у гурті 4 хлопці, і ти одна дівчина серед них. І тим не менш, ти головна солістка. Да, всіх тримаєш тебе таких. Фронтмен гурту, можна сказати. Ну, да, в принципі. Так? І як, а як так вийшло, що так поєднання таке цікаве? Ну, в принципі, я завжди знала себе точно, що якщо буду збирати групу, то в ній будуть іменно парні. Мені просто з ними легше як-то працює, спілкується. И это еще с 2013 где-то года, и на самом деле у нас состав менялся столько раз, что я и не вспомню. То есть только бас не менялся, по странным причинам, вот, а все остальное, все остальные менялись очень часто. А Боба, ты басист, так? Нет, я как раз гитарист. Ты гитарист. А скажи, ты не боишься, что також будут какие-то зміни в вашем гурте, чи вы уже давно разом и... Ну, сколько, где-то год или полтора где-то уже вместе играем. Вот. Ну, пока идем, то есть смотрим, все устраивает, работаем, конечно же. Над чем зараз працюете? Что, возможно, у вас сейчас в разработках? Ну, песни, вот недавно альбом? Записали на студии новую песню. Ну, как новую, я тоже ее записала еще где-то в 2014-2015. Просто так, что мы интенсивно стали этим заниматься, это только в последнее время. Мы пошли на студию звукозаписи, записываем понемногу и сводим треки. Это наш первый клип, вот, который показывали. Вот. И в августе мы планируем, мы будем выступать там на кораблике от концертного агентства Cave Kills. Они делают такую интересную штуку на 200 человек каждый год. И мы там собираемся начать записывать второй клип, вот, который такой более, музыка более тяжелая, в то же время еще более веселая. А это будет как фестиваль, чи как это выглядит? Это скорее как подія. В концертном пароходе. Ага, как-то так. И там будет запись також проходить. Бачиш, Тарас, отакі нам треба заходи відвідувати. Відвідувати щоб, і щоб по харду все було. Так. Визну студію, розумієш? А по тематиці, про що ти пишеш і що ти от хочеш донести? Вообще по-разному, но я больше орієнтуюсь на кумиров, которых уже перечислила. Вот, мне еще нравится современный шведский метал, который Слиз называется. И, в принципе, на самом деле, это, наверное, единственный такой жанр музыки, который абсолютно такой безмятежный, веселый, какой-то беззаботный, скажем так. Вот, например, самая первая песня «Debauchery Field», она реально просто про дебоширство, отдых и развлечения. Вот. Вторая вот эта «Гэмбли», она с более глубоким смыслом, потому что она именно вещает про азартные игры, ну и к чему может привести, если ими злоупотреблять, вот в целом. И есть песни, которые типа как «Воображаемая ночь в Голливуде» и там «Отрыв». Та, которая у меня последняя, она вообще такая больше под «Металлику», наверное, то, что я тебе скидывала. Я даже не знаю, как это описать. А може, ви можете зіграти декілька, ну, щоб ми трошки розуміли, на гітарі, так? Декілька акордів, можливо, які присутні у вашій творчості. Ну, у нас, в принципі, більше електро. Ну так, звісно, але може якось ми зрозуміємо. Так, ну от одна із пісенок наших про «Ночь в Голлівуді». Такий мотив я зрозуміла, так. Можна переграти, в принципі, любую пісню нашу на акустику, на класику, на фортепіано, все, що хочеш. Я не думала, що на акустичній гітарі можна зіграти прям рок. Серйозно, я думала, тільки там пісні під, ну якусь лірику, да, лірика, так, звичайно. Ну, на самом деле, почему? Все можна переіграти. То есть, даже вот, если посмотреть на Ютубі ролики, як переігрують там на арфі Металлику, то же самое.
Так. Музика просто. Ну, це трошки незвично, тому що для представників немузичного світу ми так, знаєш, зі сторони на це все дивимося. Ну, некоторі групи роблять цілі акустичні концерти, да, переігрують на свої тяжолі. Симфонічними оркестрами, наприклад, то же саме. А, до речі, чи збираєтесь ви так? Можливо, якось переформатуватись колись чи спробувати. Ну, крім там, да, акустичного, можливо, якогось концерту. Ну, в принципі, у нас була ще ідея робити якісь мікси в плані там вот эти все, да, а-ля, тут-тут там. Ага, такие радийные. То есть переделать их на клубную, тем более есть кому этим заниматься, поэтому. У вас вже є людина, яка може цим зайнятися, да, так? Да. Ну, я думаю, що вийде. А слухай, ти казала, що Avril Lavigne там трошки, можливо, на тебе вплинула, так, в дитинстві, ну коли да, ти формувала свій образ. А хто ще з твоїх кумирів є, ну, кого ти наслідуєш і, можливо, ставиш у приклад собі? Ну, допустим, є така американська група Skid Row. Ну, внешне я под них не очень кашу, тому що все-таки я не чуваки. Хоча под басиста немного, да. Вот, у него есть такая еще коронная фишка, я правда этого не делаю. У него идет перса отсюда, типа такая цепочка и до уха. Он первый, кто такое придумал. И тот же Nikki Sixx из Motley Crue. То есть в основном меня вдохновляли басисты. Вот. И мне показалось, это будет интересно в плане, что изначально наша группа была как tribute band. То есть мы играли только трибюты, кавера на другие группы. Вот, я просто думала, что сложно будет писать что-то свое. А уже через где-то год, после того, как мы собрались первым составом, я как-то сидела и пыталась подобрать одну песню, но у меня не вышло, потому что я тогда еще не очень хорошо играла. И просто я поставила, ну, это сыграла пацанам, и они сказали, что это совсем не похоже на ту песню, но это не значит, что это не может быть какая-то новая. Да-да-да. Быстренько. Бачиш, як створюються, в принципі, шедеври. Да, правда? Притом на басу. Я реально потом еще дописала там текст свой, совсем другой, не совпадающий с той группой. Ну, аранжировочку у нас делал гитарист, и так в основном все песни и пишутся. То есть спонтанно, сначала на басу, потом я просто там чуть ли не насвистываю, напеваю гитаристу, чтобы было неплохо сделать там в плане соло и так далее. А от. Як, до речі, батьки твої відносяться, чи родичі, ну, взагалі, до образу, до твого стилю життя? Чи вони підтримують тебе? Я думаю, вони привикли. Так же, как и мне пришлось к ним привыкать, когда ты еще лежишь в люльке, и папа там ставит, например, Led Zeppelin, Deep Purple. И все. А, то есть, серьезно? У меня родители в основном любят рок 70-х и немного еще 80-х захватили. Ну, это семейная история. Семейная история, так. А ну, скажи, да. Чи ты сам, там, с какого віку ты почала, ну, задумываясь над тем, чтобы створить гурт, чтобы вести такий образ життя музичний? Я так в 2013-м. Вообще задумалась, наверное, еще и раньше, но в 2013-м я это осуществила. Просто я не умела ни на чем играть, а потом я как-то спонтанно взяла себе свой первый бас, который в клипе, он до сих пор у меня есть, этот Ibanez, и просто сразу собрала чувачков на репетицию. Вот. Конечно, я попалилась очень сильно, что я ничего толком не умею, но я просто скачала себе табулатуры Guitar Pro, и вот, именно как в детском саду по цифрам там все запомнила. Ну, о, бачиш, а як ще починати, ну, якщо ти там не ходив у музичну школу, наприклад. Ну, ця, наприклад, людина, яка взагалі там не має жодного відношення до музики. Єдиний варіант для мене був це Guitar Hero на PlayStation, взяти гітару, взяти ці барабани і, по суті, просто грати. Ось такий найбільш простий спосіб. Звичайно, що жарти. Але, друзі, насправді дякую, що завітали до нас. Ми бажаємо вам успіхів, розвитку і приходьте вже з новими доробками, кліпами, піснями. Будемо чекати.